Надзвичайна подія у Першотравенську. Сьогодні вночі у багатоквартирному будинку пролунав вибух. Без даху над головою лишилося шестеро людей. Декого з мешканців довелося діставати з-під уламків дому. За попередніми даними, жертв немає. О 3-й ранку у квартирі на першому поверсі стався вибух газу. 6 людей залишились без житла. Вибух стався у квартирі Михайла Івановича. Вночі його дружина увімкнула світло і подружжя розпрощалося з оселою. Газ скопився, все винесло. Нічого живого не залишилося. Як ми живі залишилися, я не знаю. Жена обгоріла, я цілий. Чоловік розповідає, за 2 місяці до трагедії у нього вдома вже було витікання блакитного палива. Приходили газовики, щось ремонтували. Та Михайло Іванович не знає, хто винен у вибуху. Пусть спочатку комісія працює, вони заключення винесуть, а потім будемо вже вирішувати з ними, думати, що буде. Я не знаю поки нічого. Мешканці будинку спочатку навіть не зрозуміли, що сталося. З просоння люди вибігли на вулицю. Я спав. Потім... Я вышел, смотрю, у меня на кухне все валяется. Я спокойненько пошел в коридор, смотрю, дверь выбита. Отклонил, пошел, помог жене, соседи выйти, потом Миша Купор там живет, его вытянули потихонечку. Тут быстро подоспела сразу же и скорая, и МЧС. Эксперты подраховывают збитки и встановлюют причины. В результате вибуху газоповітряної суміші сталося часткове руйнування дерев'яного перекриття між першим та другим поверхами. Частково зруйнована зовнішня несуча стіна. На місці працює експертна група щодо встановлення причин, обставин та розміру матеріального збитку в результаті даної події. Міська влада ламає голову, куди поселити людей, що вмить стали безхатченками. Розглядається повністю відселення всього дому. Ми зараз вже предварительно розглядаємо ці питання. Ми винесемо, сьогодні повинна зібратися профільні 2 комісії, бюджетна, профільна депутатська комісія і комунального господарства і майна. На цих комісіях винесеться питання оказание помощи непосредственно пострадавшим и вообще в реализации это устранение аварии. Сусід Михайла Івановича з власної оселі з'їжджати не планує. В спальні 3 тріщини, в гостиній 2 тріщини і кухня сильно, там стіну повело. Ну, зазор где-то 5-7 см. Планируємо залишитися, тим більше сьогодні футбол, Україна грає. Тепер експертам доведеться докопуватись до істини, а звичайним людям виживати на вулиці. Ольга Рудіна, Олександр Довгань, деталі.